Мешканка будинку по проспекту Богоявленському Галина розповіла, після того, як їхній будинок почала обслуговувати керуюча компанія «Місто для людей», роботи з благоустрою майже не виконуються. У парку на 77 квартир одна скамеєчка ціла, ось де люди сидять. Просили, що зробіть, поміняйте доски, не можете привезти скамейки, поміняйте хоч доски, ну де сидіть? Пісочниця, куча мусора. Куча мусора. 2 роки ніхто не вивозить. Я вже кілька разів давала заявку. У нас 2 ліфти в домі. Ну, один ліфт у нас робить, ну, як, на птичих правах. Хтось десь перегрузили, десь трошки те саме, двері заклинило, все, він уже виходить, вибиває електроенергія ця чи електрощитова, що вже не можна піднятися. Ну, це ж не діло. А другий ліфт, у нас ще, коли ЖЕК був 24, розібрали на запчасті. Тетяна показує журналістам територію та сам будинок. Наша дитяча площадка, я думаю, що наші діти заслуговують на більше. Подивіться, будь ласка, на ці піддони. Тут зразу видно, що ремонтувалося, щось робилося, але ж дуже давно. Я розумію, що воно тут накапнюється, щось ламається, утрамбовується, і так воно залишається. Бабусі, дідусі максимум проводять свій час. Звичайно, хотілося б краще. Саме перший поверх, саме за те, що я вам казала, як літня людина має піднятися по цих сходах. Так, ось тут третій поверх. Ми постійно ходимо пішки. Зверніть увагу на те, що падає на голову. Ось ось. Гоно, подивіться. І це ж я впевнена, що це не за день. З 2019 року будинок, згідно з укладеним договором, перебуває в обслуговуванні керуючої компанії «Місто для людей». Директорка підприємства Наталія Тимофеєва говорить, про проблеми будинка знає. Пасажирський ліфт не працював у них в цьому місяці лише один день. Це проводилися роботи з технічного обслуговування та заміни деяких деталей. Зараз ліфт працює. Грузовий ліфт у них стоїть вже на протязі декількох років у зв'язку з тим, що на ньому повинно проводити капітальний ремонт. Почалася війна в лютому 2022 року, у зв'язку з чим не встигли приступити до проведення капітального ремонту підрядна організація, яка буде виконувати його. Щодо покосу трави та прибирання – це наша відповідальність. Прибирання там виконується щоденно. Покос трави був запланований на 18-20 травня. По інформації, яка в мене є, її сьогодні вже скосили. Щодо вивозу стихійних звалищ, на жаль або на щастя, але компанія «Місто для людей» не виконує цю послугу по місту. 17 травня кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до директорки керуючої компанії «Місто для людей» Наталії Тимофеєвої щодо обслуговування будинка. 18 травня у під'їздах та на прибудинковій території співробітники компанії виконали роботи, на відсутність яких до цього вказали мешканці. Встановила освітлення возле цього ліфта. Люди обратились, я поставив 2 лампи там. На 5-му, на 6-му этаже. Будем вот восстанавливать перила в обратном рабочем состоянии, чтобы пенсионерам не подниматься вверх. Ніна Булах, Суспільне новини, Миколаїв.